Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо потішку про мишку. Тож звук «ш» промовляйте, мову розвивайте. Мишка в шафі шелестіла, 6 штанців собі пошила, шарф пухнастий, шапку теплу. Щоб зима була нестерпна? Ні, щоб в шубці було затишно, шепотіти в тиші радісно. Давайте ще раз повторимо потішку, виділяючи звук «ш» в словах. Мишка в шафі шелестіла, 6 штанців собі пошила, шарф пухнастий, шапку теплу. Щоб зима була нестерпна? Ні, щоб в шубці було затишно, шепотіти в тиші радісно. Любі малята, вивчіть потішку та розкажіть її батькам.